Стан багатьох вулиць в місті викликає нарікання в жителів та гостей Мукачева. Люди кажуть, пішохідні доріжки, міжквартальні проїзди та автомобільні дороги нагадують смугу перешкод, яку потрібно постійно долати. Однією з таких є міська набережна. Люди ніяк не можуть зрозуміти, чому наші дороги не можуть стати схожими на європейські. А от іменно, де люди йдуть, та не можуть восени зайти. Грязний чоловік, поки прийде сюди, та все в грязі. Та як не треба, дуже потребує, а особливо там, коло пожарка. Такої ж думки і дописувачі в соціальних мережах. Згодні, стан там дійсно жахливий. На днях йшли з сином тією дорогою годувати качок. Взяли з собою самокат, але довелось його просто нести в руках. Оскільки дорога там жахлива та вся в ямах, а після дощу взагалі все залите водою. А владі не соромно за стан вулиці Небесної Сотні? На цю пішохідну доріжку владі на... Головне – сакури біля автопарку за 1,5 мільйони гривень насадити. А коли йдуть дощі, то йти по цій доріжці просто нереально. Суцільне болото. Не тільки там така дорога. Вулиця Берегівська така сама. Просто неможливо пройти з дитиною. Жах. Куди дивляться наші депутати? Днями у Мукачеві освітили ратушу. Все б нічого, однак сума, витрачена на це, вражає. Підсвітка ратуші платникам податків обійшлася в понад 1 мільйон гривень. Мукачевці насправді вражені. І не стільки красою, як вартістю підсвітки головної споруди міста. Ліпше б дороги зробили. Що там красити? Воно і так красиво, як дані. Такого нема більше в Мукачеві, як от це. Так що, я думаю, забагато вони витратили. Многовато на таке діло. Я би їм сам пішов, лампочки вкрутив там за 100 тисяч. Гроші платили фізичній особі підприємцю із Львівщини. Через нього проведено закупівель майже на 7 мільйонів гривень від управління міського господарства та Мукачівського історичного музею. Все це – гроші мукачівців. Щоб вночі виднівся, до прикладу, пам'ятник Олександру Духновичу, витратили понад 300 тисяч гривень. Підсвічення Кирило та Мефодій обійшлися в майже 68 тисяч гривень. Цікаво, чи мали змогу брати участь в тендерах місцеві підприємці. У системі Прозоро вказано лише на пана Колошка. Можливо, місцевим чиновникам просто невигідно було робити закупівлі насправді публічними, аби виграла одна потрібна людина. Тим більше, що саме цей підприємець займається освітленням ледь не всього Мукачева. От і складається дивна ситуація. В той час, коли місцеві підприємці наповнюють бюджет, кращі замовлення від міської влади отримують ті, хто зареєстрований за межами міста та області. Тож пам'ятки Мукачева стають світлішими вночі. Правда, ціна цьому – мільйони гривень, з яких навіть податки не підуть до місцевої скарбниці. Також в соціальних мережах нещодавно розвивалася жвава дискусія з приводу того, що міська влада вважає за необхідне висадити сакури в промисловій зоні міста, не надто привабливі для туристів на вулиці Прящівській. Сума, м'яко кажучи, вражає – 1,5 мільйони гривень. Саме таку цифру озвучили чиновники. Міський голова Андрій Балога відповів, що начебто це була помилка і запропонував трохи знизити ціну. Зробити це все за 800 тисяч гривень. В Расвігові попіляли сакури, а висадити рішили на Прящівській? Я би удивилась, якщо б наоборот. Маразм крепчал. Потрібно це питання піднімати і доносити людям, щоб люди розуміли, де їхні гроші. Чим більший розголос, тим важче їм працювати, тобто красти. З кожної заробленої гривні частину ми віддаємо державі. І це дозволяє будувати дорогу, утримувати пенсіонерів і чиновників. Чиновників, які приймають рішення в лапках ефективного використання коштів, яке швидше за все вигідне насамперед їм.